Шановні друзі, сьогодні 595-й день часу повномасштабного вторгнення в Україну. І це з часу, коли Росія розгорнула велику повноцінну війну в центрі Європи і докладає зусилля, щоб стерти на сьогоднішній день вже згадки про цю війну із сторінок провідних медіа. І, відповідно, хоче переключити увагу з цієї війни на інші питання. Понад 70 журналістів і медіапрацівників загинули. Це і цивільні жертви, це і воїни, мобілізовані в українську армію. І серед загиблих 16 професійних журналістів часу повномасштабного вторгнення. І наша виставка – це данина пам'яті загиблим журналістам і водночас заклик до покарання Росії за воєнні злочини проти журналістів і медіа. Журналісти на війні свідомо працюють в надзвичайних умовах. Буквально за останні кілька місяців було 3 атаки на автомобілі журналістів, які були близько до фронту. І також буквально тиждень тому було влучання ракети коло готелю в Харкові, в якому зупинялися журналісти, в якому зупиняються постійно представники міжнародних місій. Серед тих важливих і надзвичайних робіт, які ми презентуємо сьогодні на виставці, є, зокрема, робота з Маріуполя, коли росіяни розбомбили пологовий будинок минулого року. Це фото Євгена Малолетки, яке здобуло нагороду WordPress фото. І також він разом з командою отримав пуліцерівську премію за ці історичні фотографії. Також частина знімків, вона показує роботу Національної спілки журналістів України із убезпечення журналістів. І один з останніх знімків – це наш великий тренінг, який ми провели в Запоріжжі, де поруч з цим містом росіяни окупували, замінували атомну станцію і, відповідно, є великий ризик, на жаль, ядерної катастрофи. Ми, як спілка журналістів, робимо, докладаємо всі зусилля, щоб допомогти захистити журналістів. І водночас також наш зараз один з головних пріоритетів, який теж тут представлений, це підтримка місцевих медіа для деокупованих і фронтових територій. І, власне, часто ці місцеві газети є єдине джерело інформації на деокупованих територіях. І завдяки підтримці міжнародних партнерів сьогодні відновлено випуск 29 локальних місцевих газет. Завдяки потужній підтримці Міжнародної федерації журналістів, Європейської федерації журналістів, штаб-квартири ЮНЕСКО, працює наша мережа центрів журналістської солідарності, яка на сьогодні є тією гарячою лінією, яка допомагає журналістам.